Гібрид називається Skinner. Мабуть, його назвали того, що в нього дуже гарна чешуя. Да, бо по-англійськи skin – це якби покрив. Цибуля пізня, високоврожайна, але пізня. Просто є якби виробники, які займаються тільки озимими цибулями, не займаються яровими. І хочуть продовжити конвеєр цибулі. От для них така цибуля може бути як в конвеєрі, як пізні. Ви розумієте, от питання рання-пізня. Прошлий рік. Вспоминаємо прошлий сезон, прошлий рік. Почали ми продавати зиму цибулю. Ціна була щось там, по-моєму, 4,55, так? А, да, да. От потім, значить, вона десь держалася, навіть щось там плавало менше. Заканчується зима. Що далі? Сплеск ціни. Ціна 6, 7 і пішла вище. Знаєте, я ще раз кажу, я сторонник того, щоб у фермера, якщо площа дозволяє, щоб був якийсь конвеєр, понимаєте? Він тоді дозволить починати ранньої, середня і пізня. Так що, скажімо, як гібрид більш пізній, можливо і цікавий. Фоловтесь та стежте за новинками на нашому каналі.